Російські аусвайси на тимчасово окупованих територіях України. Російський паспорт. Спасибо. Поздравляю. Ви стали повноправним громадянином Російської Федерації. Спасибо. Та попри великі марення Кремля, що українці масово побіжать за російським паспортом, цього не сталося. Кілька колаборантів, звісно, знайшлося. І поки вони раділи і на камеру обіцяли «Родину любіть», інші свої отримані під примусом червоні книжечки з двоголовим орлом знищували. Отримала цей паспорт під час окупації Криму, не за власним бажанням. Я відмовляюся від отриманого не за моїм бажанням громадянства Росії та знищую цей паспорт. Я осуждаю преступные приказы президента Путина, осуждаю, кто их выполняет. Не хочу быть гражданином Российской Федерации, готов порвать и избавиться от гражданства российского. Так должен сделать каждый украинец, которого заставили получить вот этот российский паспорт. А змушувати українців отримувати оці папірці Росія почала ще у 14-му році, коли анексувала Крим. І використовували для цього різні методи. Люди не могли звернутися, наприклад, для того, щоб отримати якесь лікування у місцевих лікарнях, або для того, щоб продовжити працювати, або як от протягом там останніх років, коли Путін підписав указ про заборону безпосередньо права володіння земельними ділянками на території Криму, не громадянам, начебто РФ. І цю практику окупанти продовжили і на Донбасі, і на тимчасово окупованому півдні. Кремлівський диктатор навіть спростив процедуру отримання цього паспорта. Та за весь період окупації цей папірець отримало менше 1% українців. Є статистика, є інсайдерська інформація, що з усієї частини тимчасово окупованої Запорізької області, там, де в мирний час проживало майже 700 тисяч населення, а зараз проживає приблизно 400-500 тисяч населення, то за всі місяці окупації отримало лише 10 тисяч мешканців російські паспорти. Людей примушували йти та отримувати ці паспорти під загрозу звільнення, під загрозу якихось репресій, якихось негативних наслідків. Так само вони такий тиск чинили і на наших освітян, і на наших лікарів. З лікарями вони намагалися все ж таки не дуже так давити на них, тому що лікарів не вистачає. І цей шантаж триває і зараз. За інформацією мерії Маріуполя, окупанти зобов'язали всіх працівників бюджетних установ, освітян, медиків отримати паспорти до кінця року. Жителі в селищ Луганщини змушують отримувати ці папірці в обмін на їжу, гуманітарну допомогу. А в селі Токарівка на Херсонщині, за даними Генштабу, військові РФІ погрожують виселяти з домівок тих, хто відмовиться від російського громадянства. І цим шантажем Росія порушує всі норми міжнародного права. Перш за все, це 45-та стаття 4-ї Гаазької конвенції, яка прямо забороняє паспортизацію громадян на окупованих територіях. Ну, можна додати, що вона порушує і Європейську конвенцію про паспортизацію. І роблять окупанти це свідомо. Якщо Росія невдало завершить процес псевдоанексії території, тому що українська армія робить те, що вона повинна робити, то кожен громадянин України, який візьме російське громадянство, російський паспорт, по факту буде в юрисдикції і під владою Росії, в тому числі щодо мобілізації до Збройних сил Російської Федерації. І це вже почалося. Є інформація, вони працюють над списками херсонців, мешканців Херсонщини, чоловіки призовного віку. Є велика кількість повідомлень про затримання людей, в тому числі призовного віку чоловіків. Це може бути першим етапом так званої мобілізації. На вихідних це розпочалося, коли просто чоловіків з вулиці забирають, везуть в комендатуру, когось тримають декілька діб, когось тримають декілька годин, проводять анкетування і після цього кажуть, що вони добровольці. Російський паспорт – це ще ймовірний квиток до депортації в депресивні райони Росії. А ще таким чином окупанти збирають персональні дані українців. Такі люди знаходяться на особливому рахунку. Вони є, якщо не в базі, якщо в них є нема спеціальних баз, то вони точно є на олівці в працівників ФСБ. Тому які можуть бути претензії до таких громадян через місяць чи через
півроку, ми не нам невідомо. Та й сама Росія не поспішає визнавати видані в окупації свої ж паспорти. Це стало очевидним після контрнаступу наших збройних сил на Харківщині. Всі, хто отримує російський паспорт, першими підпадуть під відповідальність держави Україна. І, звичайно, ми вже маємо приклади, коли рашисти навмисно передавали списки, хто отримав цей рашистський документ, коли вони покидали територію, наприклад, Куп'янська. І ця відповідальність може бути і кримінальною. В Раді зареєстрований відповідний законопроект. Тож українцям в окупації радять не брати російський паспорт, якщо примушують якомога довше тягнути з його отриманням, а за можливості взагалі виїхати звідти, приміром, через Крим у Грузію чи іншу країну. Анна Каменєва, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.